В Естонії завершилося випробування дрона-офіціанта. Безпілотник допомагатиме вгамувати спрагу відпочивальників на пляжі. Замовлення він доставлятиме повітрям. Більше про новинку пляжного сезону наші кореспонденти. Новинку тестували 2 тижні, врешті-решт випробування визнали успішними. Винахідник Міхел Ілп – єдиний, хто знає про дрона-офіціанта геть усе. Він розносить келихи чи пляшки з напоями на пляжі. Повністю автономно та гарантовано безпечно. Такого у сфері послуг ще точно не було. На пляжі можна замовити будь-які напої. Дрон доправить їх з містечка Вільянді, що неподалік. Приміром, пляшку води можна попросити у цих дівчат, вони допоможуть оформити замовлення. Є інший варіант – дистанційний запит за допомогою спеціальної програми на смартфоні. Заради безпеки ми хотіли, щоб дрон і клієнт не перетиналися, тому й розробили продукт з назвою «Розумне гніздо». Безпілотник транспортує та залишає пляшку в боксі, а людина, яка її замовила, підходить і забирає свій товар. Спеціальні бокси для пляшок планують розмістити вздовж усього пляжу. Смартфон попередить, коли можна забирати замовлення. Ми розробили спеціальну систему приземлення. Спочатку безпілотник летить за допомогою GPS-сигналу, але безпосередньо перед посадкою використовує нашу систему цільового зниження. Програма дозволяє максимально точно відвантажити предмет до боксу. Роль людини в цьому ланцюзі мінімальна. Розробники кажуть, саме тому їхній винахід істотно знизить витрати на доставку. У сфері доставки найдорожча остання миля. Це означає, коли листоноша несе вам листа, саме ця частина транспортування найдорожча. Приміром, коли робота людини коштує долар, то робота дрона – лише 20 центів. Коли новинка надійде у широкий ужиток, ще невідомо. У Європарламенті тривають обговорення закону, який регулював би застосування та використання безпілотників. Дмитро Євчин, новини телеканал «Інтер».